Це дійсно золоте зерно, з якого виходить золотий хліб. Аграрії села Пустоварівка на Київщині Леонід Центило показує нещодавно зібраний врожай. Каже, цьогоріч збіжжя вийшло дійсно золотим, бо собівартість вирощування агрокультур суттєво зросла, а от ціни на зерно просіли. Більшість аграріїв спрацювали в ноль, а то навіть мінусова відсутність здорового ринку, починаючи з лютого місяця, і вже в період збирання нового врожаю все складно було робити. Недоступне в достатній кількості паливо, потім висока ціна на паливо, практично недоступні мінеральні добрива, відсутня логістика цивілізована, спричинили падіння, різке падіння цін в Україні. Припинення експорту українського зерна через напад Росії завдало збитків не лише фермерам. Під загрозою голоду опинилися жителі десятків країн світу, коли Росія заблокувала українські порти. Це Кенія. Виснажені малюки жадібно ковтають пасту з пакетика. Ми голодні, бо нам нічого їсти. Ми їмо лише дикі ягоди. Нас немає ні худоби, ні чогось іншого. Наше життя залежить від ягід на деревах. Ми їх збираємо і годуємо дітей. Такий наш харч. Поживний продукт до країн Африки, де люди не доїдають, постачає ЮНІСЕФ. Частину інгредієнтів – соняшникову олію, пшеницю та інші зернові – везуть з України. Відтоді, як Росія розв'язала повномасштабну війну, вартість пасти виросла щонайменше на 16%. Якщо в нас закінчиться паста, то скоро ми будемо реєструвати дедалі більше смертей. Нещодавно в цьому регіоні ми втратили дитину. Четверо малюків потрапили до лікарні від недоїдання. Один з них помер. Цей продукт рятує життя. Без нього вмиратиме більше дітей. Та, схоже, росіянам байдуже до проблеми голоду у світі. Весь сезон від посівної до жнив держава-агресор робила все, щоб Україна не змогла виростити врожай. Фермери змушені були працювати під ворожими обстрілами, оминати мінні пастки. А з окупованих територій росіяни фурами крали українське зерно. Ворог спробував перетворити їжу на власну зброю, розпочавши продуктовий шантаж. Угода про зернові коридори, яку уклали наприкінці липня у Стамбулі, не раз опинялася за крок до зриву. Просто під час відвантаження збіжжя в напрямку Одеси летіли снаряди. Та навіть попри російську підступність, зерновий коридор з України продовжує діяти. Більше 500 кораблів з території України з портів Великої Одеси вийшло. Це більше 12,2 мільйони тонн зернових. Це хороший показник, але не максимальний, який ми можемо собі забезпечити, тому що в цих умовах порти Великої Одеси працюють на 50-60%. Тобто потенціал експорту через порти, він є, куди його збільшувати. Більше того, ми сьогодні як держава ініціюємо в рамках Стамбульської угоди домовленості про те, щоб вона не була строковою, там 120 днів, а вона мала безстроковий характер. І ми говоримо про розширення портів, тобто щоб і акваторій Миколаївської області теж був залучений до зернової ініціативи. Про старт нової ініціативи, яка покликана врятувати від голоду низку країн світу, напередодні оголосив президент України. Ми плануємо відправити з українських портів принаймні 60 суден до країн, які найбільш потребують від продовольчої кризи і потребують термінової допомоги. Це такі країни, як Ефіопія, Судан, Південний Судан, Сомалі, Конго, Кенія, Ємен та інші. Кожен корабель із зерном, який буде відправлений з українських портів в рамках ініціативи Grain from Ukraine, забезпечить потребу в продовольстві у середньому для 90 тисяч людей. До нової програми долучилися вже понад 20 країн. Держави-сусіди пропонують нам не лише гроші, а й допомогу у транспортуванні українського зерна. Black Sea Grain Deal. Зернова ініціатива, яка була досягнута за підтримки Туреччини та ООН, виявилася надзвичайно важливою, щоб Росії не вдалося реалізувати нового штучного голодомору. Ми долучаємося до ініціативи, щоб хліб був у кожній родині в Африці чи Азії, а також для того, щоб допомогти фермерам, які продовжують садити та збирати врожай. In the last couple of months,
Україна потребує не тільки фінансової та військової підтримки, але й комплексної допомоги у плані експорту товарів та продуктів харчування. Ми підготували спеціальні шляхи солідарності, адже маємо надавати підтримку цим щедрим ініціативам України, покликаним допомогти державам Африки і Близького Сходу. На установчому саміті Grain from Ukraine учасники зібрали близько 150 мільйонів доларів для підтримки нової ініціативи. Питання ми вирішуємо наше економічне, тому що, власне, за рахунок країн, які підтримують цю зернову ініціативу, це зерно збіжжя буде закуповуватися українських товаровиробників, які сьогодні теж переживають дуже складні, важкі часи, тому що ціни на зернові культури всередині України, хоч і експорт частково працює, не є такими ринковими. І, власне, це буде додатковою допомогою, аби вибрати те зерно перехідних залишків і нового врожаю для того, щоб забезпечити експорт. Ми виживаємо за рахунок наявних виробничих запасів, які є з попередніх років, і можливості брати ті доступні кредити, які сьогодні є, і ті програми, які реально сьогодні працюють, дозволяють аграріям залучати досить серйозні кредитні запозичення, які дають можливість пережити зиму і ефективно відремонтувати техніку, закупити необхідні матеріали. Біля величезного поля, де вже крізь землю пробиваються паростки. Подивіться, воно немов безкрайнє зелене море. Усе це озима пшениця, основа врожаю наступного року. Аграрії сподіваються на відкриття нових шляхів для вивозу зерна і можливості продавати його за ринковими цінами. Інакше доведеться скорочувати посівні площі і економити на добривах. А це напряму вплине на обсяг і якість нового врожаю. Ніна Коломієць, Богдан Савруцький, Геннадій Нікеєнко, Олег Невідомський. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.